Миколаївщині сталася аварія. Загинув один з водіїв. У Вознесенському районі спалахнуло сміттєзвалище. Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Сьогодні близько 6.45 на 290-му кілометрі автодороги Київ-Одеса біля села Мазурове у Кривозерському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю рейсового автобуса міжнародного сполучення «Плоцьк-Херсон» та вантажівки «КамАЗ». Загинув чоловік. У салоні автобуса знаходилось п'ятеро людей – двоє водіїв, стюардеса та двоє пасажирів. Водій вантажівки, а також водій автобусу та пасажири травм не отримали. 45-річного змінного водія доставили до Кривоозерської центральної районної лікарні, де від отриманих травм чоловік помер. Ну, знеболюючи зробили на трасі, а сюди привезли, він уже практично вже був мертвий. У вагональному стані важкий. За рахунок політравми, зліва над ключицею рвана рана, із пошкодженням верхушки легкого і масивною кровотечею. Наразі проводиться розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобами особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає позбавлення волі сроком від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами до 3 років або без такого. Представниця фірми-перевізника «Еколайнс» Владислава, прізвище дівчина не називає, інформацію про дорожньо-транспортну пригоду підтвердила. Докладніше про подальші дії говоритимуть після інформаційного запиту. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Рятувальники загасили пожежу, що сталося на полігоні твердих побутових відходів у Вознесенському районі Миколаївської області. Протягом року це вже шостий випадок займання на території комунального підприємства «Санітарна обробка міста». Про це повідомляє речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Ілляна Пацюк. 30 вересня о 19:44 на території сміттєзвалища комунального підприємства «СОМ» виникла пожежа сміття. За викликом направлено відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини, також працював трактор із бочкою від комунального підприємства «СОМ» та грейдер. Загалом залучались 3 одиниці техніки та 9 чоловік від державної пожежно-рятувальної частини та комунального підприємства. На площі 800 квадратних метрів пожежу ліквідовано. З 1 жовтня монети номіналом 1, 2 та 5 копійок перестають бути платіжним засобом в Україні. Обмін монет триватиме 3 роки, а до 30 вересня 2020 року їх буде зобов'язаний приймати будь-який банк України. Житель Миколаєва Вадим Верба каже, копійки номіналом 1, 2 та 5 потрібно вже давно вилучити з обігу. Я вважаю, як всі, що потрібно вибирати. Я вважаю, що потрібно прибирати. Вони ніякої ролі вже не відіграють. Так як наш уряд довів державу до такого стану, що зараз вже 10 гривень нічого не варті. З чоловіком погоджується і жителька Миколаєва Марина Генріксен. Побоюються, що в магазинах відмовлятимуть приймати монети. Та якось все одно, просто їх перестануть приймати. Я вважаю, що великі супермаркети повинні приймати, а потім здавати їх в банк. В великих мережевих магазинах на сьогоднішній день монети номіналами 1 та 2 не користуються, 5 рідко, але прийматимуть їх для розрахунків протягом визначеного законом терміну. На ціни в супермаркетах, наприклад, вилучення номіналів не вплине. Навпаки, спростить роботу касирів, говорить керуюча магазином Ірина Анохіна. Вилучення монет номіналом 1, 2 та 5 копійок з готівкою обігу ніяк не вплине на звичну роботу касирів в торговій мережі. Запущена і діє до сьогоднішнього дня система з округленням підсумкової суми чеків на користь покупця. Як показала практика, відмова від обігу монет дрібного номіналу – хороше рішення. Обслуговування на касах відбувається набагато швидше. Значно зменшилася кількість конфліктних ситуацій, пов'язаних з відсутністю розмінної монети.
Банкір Віталій Казмір говорить, що протягом року банк може перерахувати копійки на мобільний рахунок або на власні особисті картки, або на благодійність. Моя власна думка, чому це відбувається. От подивіться, ось одна копійочка, да, як вона виглядає. І у нас з'явилась один карбованець, да, одна гривня. Дивіться. От. Ось о, дві копійки. Ось о, дві гривні. Тобто, ну, моя особиста думка, ми вже давно не бачимо ціни, де там 32 копійки, 31, тому це зайві витрати держави, які вони просто зникають, і ми переходимо на більш зручне розрахування. Що стосується для юридичних осіб, для приватних підприємців та юросіб, якщо у них є залишки ну, дрібних номіналів готівки, то вони до 18 жовтня зможуть ці копійки внести на свої особисті рахунки. Торкнуться зміни і 25 копійок. Поки що ними можна буде розраховуватись, але поступово їх вилучатимуть. 25 копійок також є питання, значить, як зараз працюють банки. Ми чекаємо особистих розпоряджень Національного банку України, а на теперішній час комерційні банки приймають в касах відділення 25 копійок, але не видають. Економіст Андрій Зінченко говорить, боятися нічого, адже дрібна копійчина втратила розрахунковий сенс. І сьогодні фактично вона вже практично не використається людьми. Ми бачимо і у новинах, що там окремі там не дуже чемні водії транспортних засобів можуть навіть викинути національну грошову одиницю. Між тим, якщо зараз її прибрати з обігу, фактично ніхто на себе цього не відчує. Але зменшаться витрати Національного банку, зменшаться витрати банків, інкасаційні витрати і все таке інше. З 1 жовтня монети номіналом 1, 2 та 5 копійок припиняють обіг. 25 копійок поступово вилучатимуть. Паперові гроші номіналом 1 та 2 гривні вже замінюють на монети. На черзі обмін 5 та 10 гривень. З 25 жовтня цього року в банках з'явиться купюра номіналом 1000 гривень з Володимиром Вернадським на аверсі. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» продовжує підготовку до сезону 2019-2020. Черговим суперником команди Віталія Чернія став Кривий Ріг. Матч складався на користь гостей. Першу чверть вони виграли з різницею у 13 очок, а на велику перерву команди пішли за рахунку 26-41 на користь криворізців. У другій половині гості свій гандикап втратили. Підсумок матчу 79-70 на користь корабелів. А Давел Роббі, Віталій Зотов, Сергій Примак та Максим Луценко набрали більше 10 очок кожен. Сьогодні команди зустрінуться між собою ще раз. Початок гри 19:30. А вже 4 жовтня команда Віталія Чернія зіграє перший матч у Суперлізі. Як і минулого року, корабели розпочнуть сезон виїзним матчем проти Запоріжжя. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь о 19:00. До зустрічі!